Виставка складається з трьох частин. Найбільша її частина – це про будинок слова. І, власне, ось це ми бачимо історію виникнення будинку слова. Тут ми бачимо будинок слова, ніби така умовна мапа, де ми бачимо різні цікаві факти про будинок слова, які ми навряд чи могли б знати. Це, мабуть, осердя виставки, тому що тут представлені такі головні діючі особи і їх ідеї. Тобто всі вони мешканці будинку слова. Діна Чмуш проводить невелику екскурсію виставкою, яку організувала «Харків. Залізобетон». Ці плакати розробила з командою Харківського літературного музею. Розповідають вони про Харків 1920-х років, а ще про Харків сьогоднішній, незважаючи ні на що, живий, незламний. У нас взагалі в музеї літературному є експонати, які 20-х, 30-х років, 50-х років, але, на жаль, ми не можемо зараз, ми в евакуації знаходимося, і ми не можемо показувати експонати. Тому було обрано такий формат, коли це, по суті, плакатний формат, але я б навіть сказала, не плакатний формат, а скоріше коміксний, що ви можете багато чого прочитати. Текст наші працівники намагалися робити таким, щоб він був цікавий. Харків живий, звісно, людей там менше, ніж зазвичай, це відчувається, але однозначно місто більш оживає. І там спокійніше зараз. І сподіваємося, що і надалі так буде. Організували виставку працівники Харківського літературного музею. Незважаючи ні на що, музей працює. І хоч фонди довелося приховати, це вже не перша виставка, яку провели з часу війни. Прильотів не було ні поруч, ні в саме приміщення, але літературний музей зараз зачинений для відвідувачів. Тобто ми зняли експозицію, заховали в безпечне місце, так само заховали архіви. І ми працюємо онлайн і не тільки проводимо заходи також і в Харкові, але в безпечних місцях проводимо заходи як поза Харковом, так і в Харкові. З останніх великих таких, це був літературний фестиваль «П'ятий Харків», організований спільно з Сергієм Жданом. І наразі ми продовжуємо цей проект. Виставка «Харків. Залізобетон» побувала вже у Львові та Івано-Франківську. В Ужгороді глядачі її зможуть відвідати до 8 листопада. Організатори мають на меті познайомити з незламним Харковом усю Україну.